Отже, до нас завітала наша сьогоднішня лекторка, мабуть, із сербської мови, викладачка для мене, ну, а також перекладач із сербської мови Олена Концевич. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброе утро. Доброе утро. Тоже одразу сербською мовою так буде звучати. Абсолютно, так. Дуже гарно. Отже, розкажіть, сербська мова, яка вона? Чим вона є особливою? Чим відрізняється від інших мов? Чим відрізняється? Ну, особливою вона є для мене тим, що вона насамперед дуже мелодійна, вона дуже звучна, дуже ємка, дуже гарна. Це слов'янська мова, належить до балканської групи. Чим відрізняється? Мабуть, всім, як і кожна мова, вона унікальна, я так думаю. В ній багато цікавого. Найцікавіше, напевно, те, що в ній офіційно зареєстровані дві абетки. Тобто вони послуговуються серби як латинкою, так і кирилицею. Як їм зручно, так вони пишуть. Тобто, в принципі, вони поєднують, так? Офіційно і так вони можна. Можуть обирати для себе абсолютно так, як їм зручно. Кажуть, до речі, що сербська дуже схожа з українською. Чи справді це так? Чи багато в нас? Сумніво. Я б так не сказала. Насправді багато слів є схожі, оскільки це теж слов'янська мова. Але якщо на слух сприймати сербську мову, навряд чи щось зрозумієте, так само, як вони нас не розуміють, якщо говорити швидко, так само ми їх. Але справді схожі слова є, і то багато досить таке. Ну що ж, можливо, ми будемо тоді якісь певні слова вивчати, обговорювати, записувати. Давайте, так? З чого почнемо? Ну от, добрий ранок, так? Наша програма так називається, ми привіталися. От можете взяти фломастер, біля вас є. Так, і як записати? До речі, треба ж обрати, якою абеткою ми будемо записувати. Давайте зберемо спочатку якою, тоді будемо писати. Ну, можливо, кирилицею. Кирилицею це виглядає дуже, дуже просто. Так само, зрештою, як і українською. Добро. Добро. Ага, але в них в кирилиці є ось так, така. Так, в них є відмінності. Добре утро, це доброго ранку. Як це виглядає латинською? Добро. Добро. Утро. Ага, в принципі, можна на слух зрозуміти, як записувати, тільки знати, що ю пишеться ось так, таким поєднанням. Ну, дуже простий правопис, тому що коли він реформувався, скажімо, то основним з правил взагалі балканських мов, як чуєш, так пиши, в них немає великих складностей, тому на слух можна записати практично все завгодно, навіть якщо добре мови не знати. Так виглядає добра правка. А, наприклад, якщо написати «добрий день», «добрий вечір», ну ось, добре, напевно, залишається, так? Однаково, чи воно відмінюється? Воно відмінюється, тому що відмінки так само в сербській мові присутні. Наприклад, «добрий день» буде «добр дан». Добр, ага. Так. Тому що день чоловічого роду. Добр дан. Добр дан. Ну і так, щоб вже була повна картина, то добро вече. Добре вече. Середньовіць, добрий вечір. Тобто ну, насправді складно, так? Потрібно зрозуміти, як відмінювати кожне слово під чоловічий, середній, так і жіночий. Ми маємо з цим простішу ситуацію, тому що в нас є система відмінків, тому нам простіше зрозуміти. Але є люди, яким складно це все уїхати, наприклад, англійцям вони не розуміють взагалі, чому так, а не по-іншому і так далі. Гаразд, ну що ж, ми привіталися, так вже в Сербії зрозуміли, що з людьми познайомилися. А до речі, як запитати, як тебе звати? І як відповісти мене звати? Ось Яна. Як тебе звати? Како се зовеш? Како се зовеш? Како се зовеш? Како се зовеш? Зовеш. А до речі, ну можна зрозуміти, како се зовеш, як тебе звати, так? Дуже схоже. Зовемся. Зовемся. Яна. Ось так моє ім'я буде писатися. Зовемся Яна. Гарно. А наголоси там є якісь правила, як ставлять? Наголосами дуже цікава ситуація, тому що я люблю казати, що серби, взагалі балканці, вони не говорять, вони співають. Тому що в них є 4 наголоси і вони рухомі. В залежності від того, де стоїть слово, наголос може змінюватися. І тому, власне, на слух воно сприймається досить складно. Ага, тобто там багато різних правил, які потрібно завчити, знати. Завчити це неможливо, це потрібно почути. Так само, якщо є музичний слух, то ти співатимеш, якщо його немає, тоді ти не співатимеш. Mm-hmm. Можна знати досконалу граматику, але вони одразу питають, а звідки ти? Тому що вони чують, що це вже не серби, що це вже хтось доїжджаючий. А, до речі, як запитати, звідки ти? Одакласі. Одакласі? Одакласі. Одакласі. А це як і читається? Так. Сі, і. Одаклисі. А як відповісти я з України? Я сам із
України. Україна. Ага, ось так буде писатися Україна. Mm-hmm. Цікаво. Отже, все, познайомилися, дізналися звідки, як, наприклад, попрощатися вже, ось розмова закінчилась, так, як сказати до побачення або побажати гарного дня. Попрощатися, вони прощаються як до відження. Чи з польською так схоже теж там. Ага, тут цікаво. Цікаве, до речі, слово. Ось це буква G м'яка, тому що серби мають G тверде і G м'яке. Це, власне, G м'яке, G тверде виглядає ось так. А в яких словах G тверде? Наприклад, джак, як учень, або джезва. На початку, тобто слово, так? Тоді буде тверде, не завжди? Ні, це просто дві різні букви, такі самі, як всі решта алфавіту. Просто їхні дві, вони відрізняються. Але, як правило, серби не кажуть до відження, тому що це дуже-дуже офіційно. Офіційно. Не кажуть чао. Не кажуть чао на привітання і кажуть чао на... І привіт, так? Ніби як так. Привіт і як на прощання. Угу. Так і по-молодіжному вже говорять. А як подякувати, коли, наприклад, щось допомогли? Подякувати можна хвала. Хвала. Угу. Хвала, гарно. Тобто, в принципі, якщо знати ось такі слова, то можна трішки порозумітися. На них можна виїхати однозначно. Якщо ви скажете «чао» і «да ми служите неку кафу за ютро», то вас зрозуміють однозначно. А що це було? Ця фраза. Оскільки серби каву п'ють від самого ранку до вечора, то я щойно попросила у вас кави. І якщо я її отримую, то я скажу «хвала», і я так думаю, що одна на знайомство цього буде достатньо. Кава так буде, кава, так? Кафа. Кафа. Кафа в них трішки інакше. А як ви загалом захопилися сербською мовою, коли почали її вивчати? Це сталося досить таки випадково, тому що взагалі-то це не було в моїх планах. Я хотіла вивчати польську мову, але коли я поїхала до Білграду, до столиці, власне, Сербії, то я закохалася абсолютно в цю мелодику, в культуру, в кухню, взагалі у все сербське, і я вирішила, що буду цим займатися, і от займаюся цим вже понад 12 років. І скільки часу зайняло вивчення мови? Тобто за рік можна вивчити її? За рік не вивчиш. Я закінчила славістику, тому я вчила її 5 років, і я вчу її досі, тому що, як відомо, можна мову вчити без кінця і краю. Але от коли опиняєшся в тому такому середовищі мовному, тобто одразу приблизно починаєш орієнтуватися, розуміти? За якийсь час починаєш розуміти і навіть починаєш трошки спілкуватися, хоча я скажу, що, напевно, вивчити її отак от одразу без підготовки складніше, ніж, скажімо, польську, як на мене. Тобто є свої нюанси і одразу говорити не будеш, але за якийсь час, безумовно, як в кожному мовному середовищі, можна її опанувати і можна вільно спілкуватися. А важче говорити чи важче от такі граматичні певні речі важче писати? Важче говорити. Набагато важче говорити. Вимовляти, тому, так. Тому що специфіка вимови є досить унікальна, і якщо враховувати в систему наголосів, то це складніше. Граматика дуже проста. Тобто писати можна навчитися дуже швидко, а от говорити досить складно. А в нас у Львові загалом є якесь сербське середовище, тобто якась громада? Немає, немає сербського середовища, просто є люди, які, скажімо, вивчали балканські мови, сербську або хорватську, ну і ми всі знаємося, тобто це, можна сказати, наш такий неофіційний осередок балканістів, але офіційно інституцій, які б це підтримували, немає. Ну, ми намагаємося якось це донести, скажімо, перекладачів взагалі сербської з хорватської, ми працюємо, щоб якось ознайомити українців більше з цими культурами, з цими мовами, але поки що на офіційному рівні цього ще немає. Ну що ж, я вам дякую за такий урок перший. Нагадую, що ми будемо впродовж цього тижня вивчати сербську мову. І до нас сьогодні завітала Олена Концевич, перекладач із сербської, тому завтра вмикайте нас знову, будемо продовжувати наступні слова вже вивчати з цієї мови.